Вітаю, друзі! Ну що, давайте говорити про важливі речі, давайте говорити про те, куди рухається країна. Про те, чи всю правду нам розповідає влада, і головне, так який план перемоги і того, щоб вистояла Україна, сьогодні є у Зеленського та його оточення. Про це та інше будемо говорити сьогодні з колишнім міністром внутрішніх справ, екс-генпрокурором і депутатом багатьох скликань, екс-військовослужбовцем Юрієм Луценком. Юрій, далі читаю тебе. Вітаю. Скажи мені, будь ласка, я вважаю, що у нас нарешті зміни на краще. Володимир Олександрович Зеленський, де святиться ім'я його під луною, повідомив, що він разом з партнерами нарешті розробив новий план, який прийшов на заміну плану перемоги, плану стійкості, плану незламності. І тепер точно можна зробити так, щоб Путін вийшов з війни. Що ти думаєш з цього приводу? Я думаю, що ці поздоровлення ти можеш адресувати тим, хто пропустив попередніх 7 сезонів «Слуги народу», із них 5-й сезон уже військового, «Слуга народу» на війні. А всі ті, хто цей серіал змушений відчувати на своїй шкірі, поздоровлення не потребують. Про всі ці плани потужності, перемоги, незламності, форумів миру та іншої дурні від 95-го кварталу на Олімпі української військово-політичної влади ми вже чули і знаємо їм ціну. 0. Так ми живемо в цьому серіалі, давай відверто. Да, це саме впливовий серіал для України, бо навіть ті, хто його не дивився, а в першу чергу саме ті, хто його не дивився, більше всього від нього і потерпають. На жаль, якщо переходити від іронії до наших реалій, ніякого реального плану завершення війни у Зеленського немає. По 2 причинам. Причина перша. Він не здатен до системного управління війною. І всі 4 роки війни це яскраво демонструють. Можна згадувати безліч прикладів того, коли життя і війна йшла своїм боком, а Зеленський з Єрмаком чи без Єрмака ішов абсолютно жив в іншій площині. А друге, європейці для нас на щастя, але з іншого боку і на наше нещастя, пообіцяли Володимиру Олександровичу дуже багато грошей аж на 2 роки. І тому Володимир Олександрович збирається їх освоювати. Тут я з тобою трохи готовий посперечатися, поясню чому. Урсула фон дер Ляєн вже заявила, що не зрозуміло, хто буде давати Україні гроші на наступний рік. В цьому році гроші частково вже прив'язали до результатів, і Зеленському більше не дають гроші просто так. Вимагають реформи, зміни, виконання обіцянок. Ну і головне, нарешті, щоб він змінив авторитарну форму управління країною на демократичну. Ба більше того кажуть, змінюйте суди, змінюйте ставлення до прав людини, змінюйте, а інакше грошей не буде. І от тут важливо, що Зеленський робить заяву, що план-то він вчора анонсував, а сьогодні він вже зранку зробив заяву. Україна підготувала нові пропозиції щодо мирних переговорів Зеленського. Так це може про цей план, але якщо без всяких жартів, без сарказму, без всього іншого, давай реально подивимось, а в якому стані Україна підходить до цього тотального етапу війни, в якому ми сьогодні знаходимось. Давай поговоримо про те, наприклад, енергетика, мобілізація, зброя, гроші, виклики, захист від російської зброї. В якому стані Україна зараз? Давай почнемо, наприклад, з енергетики. Ми ж готові, ми ж пам'ятаємо, Зеленський анонсував на початку цього року план стійкості і сказав, всі будуть підготовлені, всі будуть всі працювати. Правда, зараз вже він заявляє про те, що я дізнався, що план не виконується. Боженьки, як так сталося? Ті люди, які розставив Зеленський на посадах, не можуть реалізувати план, який він вигадав. Чи план реалізований? Що скажеш? Проблеми в енергетиці виникли не сьогодні. Про них і про загрози від російських ударів ми знали, щонайменше з зими 23-го року. Минулу зиму 25-го року країна переживала дуже важко.
І вже тоді стало зрозуміло, ну, логіка ворожого плану. В Україні дуже багато величезних монстрів під назвою ТЕЦ – теплоелектростанція. Київ дуже показово в цьому відношенні. Є правий берег Києва, де стоять старі, інколи навіть ще царські котельні. А на лівому березі керівник комуністичної партії Володимир Щербицький будував класичний соціалізм. Він сказав, а навіщо багато котелень на мікрорайони, якщо можна побудувати 2 або 3 або 4 великих монстри. І от побудували ТЕЦки, які мають дати тепло та електроенергію для району приблизно в 200 тисяч населення. І коли в них попадає ракета, тепла і світла позбавляється фактично весь лівий берег, але справа в тому, що електроенергія з них ще й подається на правий берег до маленьких котелень, для того, щоб працювали насоси, які піднімають тепло на верхні поверхи. І вийшло так, що котельні на правому березі, в принципі, функціонували, в них було пальне, але електрики не було. А на лівому не було ні тепла, ні електрики. Київ був паралізований. Тоді, нарешті, стали питати у спеціалістів, у фахівців на другий рік проблеми. Що з цим робити? Їм пояснили, потрібно замість величезних монстрів будувати так звану роззосереджену генерацію. На сучасних технологіях, коли невеличкий прилад, метрів там, ну, в залежності від потуги, невеликий ящик може опалювати декілька будинків, навіть мікрорайон. Послати ракети на сотні таких приладів замість одного ТЕЦ ворог не зможе, казали фахівці. Запитання, є такі пристрої в достатній кількості в Європі? Відповідь – так. Замовляйте, проплачуйте аванс, купуйте. Єдина проблема – виробництво таких величезних потужностей, це достатньо багато для України, потребує часу, тому треба було заплатити вже зразу після зими минулого року, краще з січня. Ця проблема виникла, я ще раз кажу, ще в 25-му році казали, заплатіть в січні 25-го і зиму пройдете. Але віце-прем'єр-міністр України Кулеба, який одночасно очолював... Олексій Кулеба, який одночасно очолював і комісію по захисту енергетики, і комісію по тепло- і енергопостачання стійкості, і те він очолював, не ударив палець об палець. Тому минулого року фактично єдина нова оця технологія розосередженої енергетики була та, яку безкоштовно нам прислали наші союзники з ЄС та США. І їх було дуже мало. Здавалось би, урок минулого року мав би щось навчити. Ну, як мінімум, зняти Кулебу. Зняли? Хрена з два. Його нагородили. І далі, до останнього його нагородили. Да, його нагородили, його всіляко хвалять. Він обов'язковий учасник будь-яких офіційних заходів першої леді, напевне, цим і пояснюється його довгожительство. І в результаті відбулося те саме. На сьогоднішній день уже офіційно ми дізналися, що із обсяга необхідного введення нової генерації до мережі виконано 10%. 10%. Відповідно, якщо ворог нанесе удари по ТЕЦкам в Києві, в Харкові, в Одесі, в Дніпрі, їх компенсувати можна лише на 10%. Нарешті, при зміні уряду, Кулебу загубили серед віце-прем'єрів, і на другий день він сплив в Раді національної безпеки і оборони ким? Заступником секретаря з питань енергетики. Незамінний спеціаліст. Але, напевно, про це можна поговорити чуть пізніше, про відповідальність. А зараз скажемо тільки одне. Енергетика в країні до зими не готова. Чим відповіла влада? Щось пояснила людям? Ні. Вона на під'їздах твоєї Троєщини розклеює оголошення. Шановні громадяни, евакуйовуйтесь з Києва, кому треба допомога, дзвоніть по такому-то телефону. На сьогоднішній день, замість того, щоб людям пояснювати, що зробити, щоб пережити цю зиму, хто винен в тому, що так сталося, і як довго він буде сидіти, влада пропонує громадянам тікати з країни.
Чим це загрожує, крім енергетичного колапсу? Борислав, давай назвемо речі своїми іменами. В країні зараз перебуває не більше 20 мільйонів українців. Це означає, що з них приблизно 10 мільйонів пенсіонерів, приблизно 4-5 мільйонів дітей, а значить на економіку і оборону працює не більше 5 мільйонів людей. Якщо якщо людей закликають виїжджати з країни, це означає, що в першу чергу поїдуть категорія працездатних з своїми дітьми. Пенсіонери, на жаль, в більшості своїй залишаються і в силу віку, і в силу, як би слово підібрати, абсолютно ганебної, абсолютно злочинної, я би сказав, розміру пенсій, їхніх доходів. Ну, їм просто нема за що виїхати, нема грошей, ресурсу, і інколи нема куди. Знань, розуміння. В результаті ми можемо опинитися в цій зимі, в країні, в якій більшості будуть старики, трошки дітей і зовсім мало тих, хто працює на економіку і оборону. Ось як ми підготувалися до енергетики. Ще одна дуже важлива річ, крім енергетики, тут же. Нам взагалі про це майже не говорять. Але насправді росіяни будуть енергетику розглядати лише як третій пріоритет своїх ударів. Перший – вода. Абсолютно незахищені системи. Без дубляжа. І другий – водовідведення. По-людськи кажучи, каналізація. Каналізація – це така інженерна система, яка в разі знищення їхнього енергетичного господарства, насосів, повертається туди, звідки приплила, на перші поверхи промислових, там, не знаю, сервісних і жилих масивів. І росіяни вже декілька разів гатили і по Києву, і по Харкову, саме в райони енергетики водовідведення. І це ще одна величезна проблема, яка постала перед нами, і яку проспав і Кулеба, і прем'єр Свериденко, і всі інші чиновники, які мали би цим займатися. Тепер відбуваються листочками в під'їздах: виїжджайте. Все. Дивись, я те, що додам нашим глядачам, щоб вони розуміли. 17 червня 2024 року Галущенко, тодішній міністр енергетики, людина, яка є героєм плівок Міндіча, людина, яка отримала неймовірну заставу, заплатила цю заставу в сотні мільйонів гривень, вийшла. Так от вона відзвітувала, що Енергоатому вдалося запустити в експлуатацію мобільну електростанцію, яку Україні надало USAID. Ще раз, це сталося в червні 2024 року. Тоді американці поставили запитання: як ви запускали цю мобільну електростанцію 16 місяців, коли її розвертання 2 місяці на місці? Як? Пояснити це ніхто не зміг, але 16 місяців за безкоштовну системну установку, яку ми могли, вже могла працювати. Тепер в мене запитання. Людина, яка завалила цей проєкт, а саме Галущенко, залишалася весь час на посаді, і якщо в 25-му році не вибухнула б історія з Міндічгейтом, скоріш за все залишалась би далі. Але Галущенка прибрало, а всі ті ж самі люди залишилися, і ми це бачимо, і ми це розуміємо, і підходить. Замість того, щоб газотурбинні установки ставити по всій країні, замість цього звучать великі реляції. І тут в мене запитання. Скажи, будь ласка, я на днях дізнався, що Києву уряд повернув 1,2 мільярда гривень через те, що гроші, які Київ взяв і віддав уряду на забезпечення того самого плану стійкості і забезпечення киян теплом взимку, гроші не витрачені. Півроку гроші гуляли по рахунках. Окремо мені звернули увагу на те, що коли гроші лежать на рахунках,
на них нараховуються відсотки. Відсотки ніхто Києву не віддав. Гроші повернули. Скажи, будь ласка, а хтось, ти, може, чув, відповів за те, що не виконав це? Може, хтось був знятий, отримав підозру, ще щось? Чи знову потім будуть казати, що це київська влада неспроможна? І, до речі, в мене ще одне запитання. А чи не знаєш ти, як, наприклад, в твоєму рідному Рівно вже все підготували до зими? Там, мабуть, значно краща ситуація? Дивись, пам'ятаєш, на початку року, після шоку замерзання цієї зими, уряд, а потім і Зеленський підхопили створення планів стійкості на наступний. Так. Десь місяців 3 малювали ці плани, і якщо пам'ятаєш, потім Рада національної безпеки і оборони України під головуванням Зеленського їх затверджувала. Всіх, крім Києва. Бо Київ, виявляється, подав їм поганий план. Потім були довгі, чисто чорно-піарні кампанії проти Кличка і Києва. Сказали, що вони не вміють писати плани, проводили ціле засідання Кабміну, займалися абсолютною чорнухою. В результаті без жодних змін той самий план був такий затверджений Кабміном. І вони розділили... Тодішній представник президента, голова військово-цивільної адміністрації в Києві відмовився цей план підписувати, за що його нагородили і призначили головою Київської області військово-цивільної адміністрації. Це вже зараз сказав. Значить, це було літом, десь в середині літа, фактично без змін, план, який подав Кличко, і який так, вибачте, назову по-народному, обсирали зверху донизу уся ця зелена рать, прийняв Кабмін, і в ньому передбачалося, що робить Київ за свої кошти, а що робить Кабмін за централізовані кошти, які, до речі, також формуються із внесків Києва. Конкретно держава мала взяти на себе компенсацію потужності 1 чи 2, не пам'ятаю точно, ТЕЦок. А інші 1 чи 2 брав на себе Київ. Плюс інші там проблеми з насосами на правому березі, там каналізацією, водою і таке інше. В результаті, уже десь ближче до липня, Києву повідомили: гоп-стоп, ми свого робити не встигли, готові вам віддати гроші. Так, а навіщо нам гроші? Якщо замовити альтернативну генерацію на Заході у виробників, треба як мінімум півроку. Липень – це, наскільки я пам'ятаю, 7-й місяць. 7 плюс 6 трошки не вкладаємося до зими. А ще, як мінімум, при авральних темпах 1,5-2 місяця установки і наладки. Так а навіщо нам гроші? Ви взяли на себе зобов'язання, ви їх маєте виконати, а якщо не виконати, то хтось має за це відповісти. В результаті отой Ткаченко іде на Київську область від гріха подальше за все обсиралово, що він робив, і при цьому палець об палець не ударив в своїй компетенції. Свериденко втрачає портфель, правда, з інших причин, тільки для того, щоб Федорова зняти. Да? Її відправляють там, де вона є суперфахівець, в Нафтогаз. Тобто людина, яка вона ж в уряді відповідала за енергетику. Так я ж кажу, людина, яка в уряді мала відповідати за підготовку енергетики, напевно, чи не в першу чергу. І завалила. Завалила і пішла на Нафтогаз. Її заступник Кулеба Олексій, який напряму мав цим займатися, іде в Раду національної безпеки і оборони, щоб далі роздавати вказівки і ніхрена не робити. І в результаті Кличко, а саме головне кияни, залишаються сам на сам з проблемами, які центральна влада не виконала. Але при цьому у нас є потужний лідер і новий перспективний прем'єр. Фініта ля комедія. В цій серії, бо серії передбачається ще багато. Ще буде незламна зима, де лідер точно буде грати чергову роль потужного. Все попереду. Дивись, це енергетика, але енергетика – це тили. А що у нас є фронт? І фронт при всіх варіантах це система мобілізації. Подобається це комусь, не подобається, але проблема мобілізації стоїть труба. І от коли Зеленський вийшов і заявив про те, що в нього є плани, все інше, він ще заявив, що от 400 тисяч росіян будуть мобілізувати, то він повинен був вийти і сказати:
ми починаємо вирішувати наші проблеми. Не те, що ми фіксуємо, що у росіян там 400 тисяч, а ми починаємо вирішувати свої проблеми. А саме починаємо з проблеми мобілізації. Як мінімум, запроваджуємо терміни служби. Як максимум, знайшли рішення для питання СЗЧ. Як супермаксимум, запустили мотиваційну кампанію по всій країні і нарешті підняли, не працівникам Офісу Президента, не помічникам народних депутатів, і навіть не тим, хто близький до Зеленського в наглядових радах, а військовослужбовцям фінансове забезпечення, грошове забезпечення. Замість цього тиша. Скажи мені, будь ласка, з питаннями мобілізації у нас взагалі що відбувається? Тому що в мене відчуття, що єдине, що роблять, тестують. А як сприйме суспільство таку чи іншу, ну скажімо так, ідею найвеличнішого? Наприклад, зараз тестують в інформаційному полі, як буде сприймати суспільство зняття бронювання з багатодітних батьків. Або, якщо мобілізувати всіх жінок, в яких нема дітей. Ну, ми ж розуміємо, що це тестування, тупориле, емоційне тестування. Дивись, проблема мобілізації – це одна із трійки головних проблем Верховного Головнокомандувача. В діючих законах і Конституції так і написано. Терміни, порядок та форма мобілізації визначає президент України. Але коли ти чув що-небудь з 22-го року про мобілізацію з вуст Володимира Олександровича? Бо я особисто чув тільки, що за це з цим не справився хтось. До речі, першим був Залужний. Яке має він відношення до мобілізації, Бог його знає. Але, якщо пам'ятаєш, перед його відставкою, з намаганням його дискредитувати, його випихали в парламент на прес-конференцію по проблемам мобілізації. Потім його наступник, Сирський, почав свою кар'єру тим, що піарився на тезі Зеленського. Нам не потрібна додаткова мобілізація. У нас є резерви, і ми маємо просто оптимізувати структуру ЗСУ, і більше мобілізації не потрібно. Геніально, як завжди, це сформулював Подоляк, речник, по суті, Зеленського, Офісу президента, який заявив, додаткової мобілізації не потрібно, наші резерви дозволяють не тільки воювати, але й виграти цю війну. Чекайте. Що почули люди, які думали йти чи не йти в армію? Не треба нікуди йти. Резервів повно. Вистачає, все повно добре. Резервів без мене. Моє діло в кращому випадку донатити, а в гіршому випадку дивитися телевізор. Що? Насправді, звичайно, все це була брехня. Це були чисті відоси. А ситуація все погіршувалася. І знову, як і в попередньому питанні, я собі дозволю ту саму фразу. Давай назвемо речі своїми іменами. Коли ми говоримо про мобілізацію, ми повинні задати питання «чому?». Відповідь в тому, що половина чисельності армії знаходиться в СЗЧ. Самовільне залишення частини. Будь ласка, одне маленьке запитання. А вони ж припинили, Офіс Президента вирішив, і Генпрокуратура припинила інформувати на 300 тисячах, навмисно. Я правильно розумію? Я, чесно кажучи, не слідкував за публічними цифрами їхнього інформування. Мені здається, їх ніколи не було. Але я дивлюся за кількістю кримінальних проваджень, які реєструються по фактам СЗЧ, і то це ж теж цифра не повна, бо може бути одна людина, а може бути і цілих 10 в одній кримінальному провадженні. Тим не менше, я дізнавався в свій час, коли вийшло 50/50, я це знав. Це було декілька місяців тому. Відповідно, як би там не було, чи це 50, чи це 45, чи навіть якщо, дай Бог, 40, а не дай Бог і всі 55, що скоріше всього. Стоїть питання, для того, щоб активізувати мобілізацію, збільшити чисельність ЗСУ, треба розібратися з тими, кого вже навчили, хто часто роками воював, але змушений по певним причинам був піти в СЗЧ. От вибрав такий шлях.
Треба розібратися, чому так сталося, бо це дуже індивідуально. Так. Серед СЗЧшників маса героїв, яких просто стали перед питанням жити чи по-дурному помирати. Іменно по-дурному. Там дуже велика кількість особистих конфліктів, там є проблеми, там дійсно, скажімо так, психологічні проблеми, бо от багато хто просто навіть... Дивись, солдати мені говорять дуже просто. Здохнуть ні за що, чи піти в СЗЧ, щоб потім повернутися в нормальну частину. Так, або перевестись в нормальну частину. Звичайно, є і люди, які просто бояться. Але вони вже пройшли трьохмісячну підготовку. Скоріше, дуже часто на папері. Звичайно, там є люди з життєвими обставинами. Коротше кажучи, там величезний конгломерат питань. Хто цим займається? Хто може повірити, що сухопутні війська, в організаційній структурі яких знаходиться ТЦК, будуть займатися оцим клубком проблем сотень тисяч СЗЧшників? Я з 23-го року казав і ще раз скажу. З моєї точки зору, ситуація з мобілізацією вимагає рішення про те, щоб ТЦК було виведено з складу ЗСУ. Це нелогічно взагалі. Ні з погляду на обсяг проблеми, правда, сухопутним військам є чим займатися, ні з огляду взагалі на алгоритми. Дивись, армія отримує від Міноборони людей, яких навчають, отримує спорядження, одяг, медичне забезпечення, навчання офіцерів і так далі. Скажи мені, чому солдатів, наприклад, для військово-морських сил України або для повітряних сил України набирає сухопутка? В чому смисл? Це точно, як мінімум, функція Міноборони – поставити людей, навчити, при необхідності полікувати, одягнути, озброїти і віддати в ЗСУ. Так же логічно. Це не популярна тема, її ніхто не хоче чіпати. Ні, це популярна тема, тільки тому, ми всі прекрасно розуміємо, це не передається з ЗСУ, тому що там на цій темі варять бабки. Це тому що правда. все, що збирають у бусників ТЦК, надходить куди? Тими керівниками, де воно знаходиться. І тому, поки там був Сирський, доти там будь-які розмови про віддачу ТЦК в Міноборони рубалися на корню. Тим більше, що й Міноборони не дуже хотіло. Це правда. Тому, якщо ми поставимо питання руба і знімемо відкати за втечу від ТЦК, третина проблем мобілізації зникне. Бо саме це корінь проблеми. Бо війна для бідних. А для решта корупційне вирішення питання. І це ключова річ, яку мав би чесно сказати президент в очі своєму народу і своїм військовим керівникам. І передати це питання або в Міноборони, або створити Держкомітет з питань мобілізації і керувати ним особисто, контролювати принаймні його особисто. І знову ж, давай відверто. Власна участь у силах оборони України завжди мотивує. Тому, якщо хтось хоче протестувати, як це буде працювати, то, наприклад, якщо пан Стефанчук готовий проголосувати за мобілізацію жінок, його дружина має мобілізуватися в першу чергу. Якщо пан Веніславський готовий голосувати, його дружина. І так по черзі. Всі вони повинні власним прикладом показати, бо у нас вистачає жінок, які приєдналися до Збройних сил України самостійно, бо вони готові захищати країну. А от коли граються в такі ігри, м'яко кажучи, не дуже коректно. Те ж саме і по всіх інших. Але ти знаєш, я тільки що звернув увагу, ти до речі мене підштовхнув, коли влада захотіла не вирішувати проблему СЗЧ, а приховати її, вони закрили інформацію про СЗЧ. Коли влада вирішила заховати ситуацію по збиттю ракет, вона дала команду і прикрили кількість прильотів і запуску по Україні.
Так само, це ж не перший випадок. Ну, наприклад, всі знають, що у нас закрита інформація про кількість загиблих. І у нас навіть президент нещодавно оживив 5 тисяч загиблих, заявивши після того, як початку в лютому 26-го він заявив, що загинуло 55 тисяч українців, в липні в нього загинуло 50 тисяч. Ну, мабуть, якісь дива вміє робити. Але тобі не здається, що для того, щоб не вирішувати, влада знайшла для себе легкий інструмент – закривати інформацію? Дивись, це давно вже зрозуміло, так само буде продовжуватися і далі, бо він вчиться у Путіна, для якого ми всі сміялися над хлопками і задимленням, а тепер, в принципі, це все доходить і сюди. Бо авторитаризм, він завжди однаковий. Він міняє обличчя, але насправді методи в них завжди однакові. Повернемося все ж таки до питання мобілізації. Тут вже є ще одне дуже високе питання. На цей момент з України, попри заборону покидати чоловікам призовного віку, виїхало майже 1 мільйон чоловіків від 18 до 60. По даним засобам масової інформації, ми чуємо, що нелегальний перетин кордону коштує від 10 до 20 тисяч баксів. 1 мільйон помножити на 10 виходить 10 мільярдів. Мільярдів, які осіли в кишенях. Якщо це зловживання на місцях, тоді ми мали би знати про сотні, якщо не тисячі, засуджених прикордонників, митників там, і інших керівників. Ми про них не знаємо нічого. Це яскраве свідчення того, що це централізована піраміда по збору грошей нагору. Тому це також фактор, про який знає все суспільство і розглядає мобілізацію як нечесну і несправедливу. Ще одна історія ту, про яку ти кажеш. Питання ж не тільки в жінках. Питання і в тому, скільки звільнених високопосадовцях, у нас же все-таки інколи їх звільняють, або щоб ходили до НАБУ, або просто щоб про них забули. Скільки з них пішло в ЗСУ? Так у нас навіть ті, хто керував Міністерством оборони, Радою нацбезпеки та іншими органами, які були дотичними до проблем ЗСУ, після своєї відставки туди не йдуть. Тобто керувати вони можуть, а воювати ні. Геніальний міністр закордонних справ Кулеба, який повчав із Америки ЗСУшників, що воювати треба, якщо потрібно, то й лопатами, воював і воює далі язиком. Але в ЗСУ ні в якому разі. Точно так же, як автор великого будівництва, керувати в Мінобороні фортифікаціями, де виявляють мільярдні зловживання, годен, але тільки на цивільній посаді. Точно так же, перелік їхній всім відомий. Ніхто з них не збирається йти в армію. Ніхто з їхніх синів не збирається йти в армію. І ніхто з їхніх жінок не піде в армію. Тому, на жаль, і це також чи не основний фактор того, що ми вщент програли мобілізаційну роботу. Бо в армію в 22-му році стояли черги, бо було відчуття, що це війна всіх українців. А коли ти почав розуміти, що ті, хто прийшов добровольцями в армію, і професійні військові, які вже там були, їх назвали героями, зачинили за ними двері, сказали «здохни» або «принеси нам перемогу». А ми будемо далі займатися тим, чим займалися до війни. Звичайно, суспільство розглядає таку форму мобілізації як виключно несправедливу, а в Україні завжди справедливість була вище закону. Завжди. Раз це несправедливо, то по барабану законно це чи незаконно. І зовсім останнє. Якщо вже ми вирішили сьогодні називати речі своїми іменами, то форми діяльності ТЦК дискредитують мобілізацію більше всього. І тут є одна страшна річ. Питання не тільки в тому, як працює ТЦК в багатьох випадках при затриманні громадян, а питання в тому, що воно хизується своїм всемогутністю і беззаконням. Можна бусиком протаранити машину, де сидить вагітна дружина. Можна бити там дітей. Можна калічити і
катувати затриманих. Все це публічно. І отут наступає момент, Борислав, для кожного українця, для якого свобода головне, а я хотів би знову повторити, от наша ключова різниця між нами і руснею. Росіянин готовий віддати життя, щоб воля його царя була обов'язковою для сусідів. Ну, от так вони складені. Це імперія. А українець готовий віддати своє життя, щоб ніхто не втручався в його життя і не позбавляв його свободи. Так ось, коли він бачить, що держава беззаконно, демонстративно робить щось, в даному випадку окремі випадки з ТЦК, він розуміє, що це не його держава. Не та держава, за яку він готов би був би воювати. І те, що президент ні разу не захистив ТЦКшника, якого по беззаконню б'ють, умовно кажучи, там десь у Львові чи десь у Дніпрі, чи в Одесі, а з іншого боку ніколи не захистив того чоловіка, якого просто забили до полусмерті в ТЦК, означає, що він віддав цю справу на відкуп емоціям, підігрітим російськими ІПСО. Не може держава беззаконно, демонстративно виконувати закон. Тоді закон стає необов'язковим. Але для Зеленського, який живе зовсім в інших площинах, для його оточення, які точно знають, що вони на війну не попадуть, по барабану. Єдине, чим їх хвилює мобілізація, це перекиданням відповідальності за погану мобілізацію на того, на кого зараз тебе перекинуть. Колись був Залужний, зараз Федоров. Скоро буде дропати. Юрій Віталійович, ти знаєш, я так заслухався тебе, що забув звернутися до наших глядачів. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. І пам'ятайте, наша влада бореться зараз зі мною і хоче закрити можливість вам дивитися ці ефіри. Тому, щоб не втрачати один одного, підпишіться, поставте вподобайки, поширте і прокоментуйте. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, а також звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це: місто, селище, країну, регіон, район, область. І якщо, не дай Боже, канал зник з вашого фокусу уваги, його заблокували десь у вас в місті, або в регіоні, або в області, пишіть про це, що ви втратили контакт, і використовуйте VPN. Так, на жаль, діють на Росії в Білорусі, бо саме там влада намагається опозиційних політиків і критиків влади закривати. І їх можуть дивитися тільки VPN. У нас Зеленський – це Лукашенко на мінімалках, тому працює по схожих алгоритмах. Якщо ви не бачите канал, тоді використовуйте VPN, поки цього немає. Тож, дякую вам, що ви активні і не пасивні. Скажи мені, будь ласка, Юр, а от ми врахували енергетику, мобілізацію, але мобілізація ніщо без зброї, без забезпечення, без ракет. Що у нас з цим напрямком? Ні, я знаю, що у нас є Штілерман і Фаєрпойнт. Тож, восени нас чекає дешевий аналог Петріота. Це він сказав. Антибалістика, це він сказав. Інша балістика, якою ми просто знищимо Москву з обличчя землі. І головне, у нас є можливість знищити в Балтиці ракетами Фаєрпойнт всі просто можливості для російського імпорту нафти, експорту, вибачте, будь ласка, експорту нафти. Але Зеленський поки не дає команду. Пам'ятаєш, як він сказав, якщо Зеленський дасть команду, я це... Цікаво, що у нас зі зброєю і чому Зеленський не дає команду? Що ж не так? Чи просто нема кому? Дивись, здавалось би, саме уже в цьому блоці Зеленський йому є чим похвалитися. В ході переговорів з нашими союзниками Європейського Союзу Україні було обіцяно величезна сума на озброєння. 30 мільярдів євро в рік. Цього року 30 і наступного 30. І ще, до речі, по 15 на інші соціально-економічні проблеми, щоб закривати дірки у нашому, скажімо так, цивільному бюджеті. І ось, здавалось би, в Міноборони 30 мільярдів, з зброєю має бути все добре. Але тепер ми вже всі ж розуміємо, що міністра оборони Федорова знімали тільки за те, що в міністерстві раптом
опинилася така величезна купа бабла. І міністр оборони цього року, чи не вперше, по-моєму, вперше в історії, має право одноосібно приймати рішення, як цей бюджетний пиріг розділити між ракетчиками, між дронами, між артилерією, між бронетехнікою, ну і іншими потребами. Назови нашим глядачам ще раз, щоб вони зафіксували суму, бо важлива сума. Ну, дивись, наприклад, загальна сума 30 мільярдів євро. Так. І Федоров, коли приймав базові рішення, які контракти готувати, визначив, що 11 мільярдів з них, тобто майже половина, має піти на дрони, різні дрони. Судячи по всьому, ще десь мільярдів там 5-6 мало піти на бронетехніку, артилерію тощо. А Штілерман розраховував на 2/3, на 20. І це був перший, хто був категорично не готовий до такого результату. Далі, звичайно, незадоволені були ті, хто поставляв непотрібне армії. Ну, трагедія у Вишневому всі пам'ятають. Коли російська ракета влучила в один з військових заводів, який займався зенітними установками та ракетами, але вибух був колосальної сили. Бо, виявляється, туди звезли міни 120-го калібру для мінометів, які Федоров відмовлявся оплачувати. По-моєму, правильно робив. Бо міна 120-го калібру з міномету летить на 5 кілометрів. А у нас кілзон, тобто відстань між нами і росіянами, і мертва зона між ними, від 20 до 40 кілометрів. Тобто, де треба поставити міномет, щоб він долетів до ворога? Та ніде його не можна поставити. В результаті люди, які закуповували такого типу, ну, наприклад, там снаряди, які летять на 15 кілометрів, там інші техніку, також образились, бо вони звикли за конвертик погоджувати ці закупки. Такі люди були і в Міноборони, і в Генштабі. Та інше питання, що Федоров, який тепер про це говорить загальними фразами, не називає жодного прізвища. І робить із себе дуже здивованого тим, що на 7-й рік своєї участі в команді президента, із яких він 3 роки закуповував дрони в Мінцифри, а ці закупки закінчилися арештами з боку НАБУ, він тепер дізнався, вау, виявляється, є корупція. Але хто насправді її очолює і проводить, я вам не скажу. Головне, щоб мене повернули в Міноборони. Але смисл один. Коли така величезна кількість грошей прийшла туди, раптом виявляється, що у нас одночасно з'явилися проблеми з фінансуванням. Читаємо останнє інтерв'ю Мадяра. Каже, я би більш інтенсивно бив по визначеним точкам, до кінця дотиснув би блокаду окупованого Криму і Запорізького окупаційного групування ворога, якби у мене було достатньо фінансування. Що значить достатньо фінансування? Він розшифровує. Він каже, на сьогоднішній день у мене працює 1 екіпаж із 7 можливих. Через те, що не фінансуються дрони, які ми планували використати в ході цієї операції. Вау! Так нам же сказали, що все гаразд, величезні гроші, 30 мільярдів. Володимир Олександрович вже відправився на цьому сотні разів і, в принципі, мав на це право. 30 мільярдів. А тут нема фінансування одної із ключових операцій, на якому будувалися усі переможні реляції протягом червня-липня місяця, який підвищував рейтинги президента, який вселяв якусь надію в українців, який давав серйозні військові переваги над ворогом. Так якщо у Мадяра недостатньо, що ж тоді говорити про всіх інших, які не так ефектно діють, і які просто тягнуть на собі лямку по обороні. І тут виникає декілька варіантів. Перше. Міністерство оборони не поділило пиріг. Я не сумніваюся, що ця ситуація точно є. От вони просто не домовилися, скільки віддати ракетникам, скільки віддати дронам, скільки віддати на іншу потребу. Тому що всі бігають до Зеленського і кажуть, обіжають, отець родной. І поки що у нас
так і немає повноцінного міністра оборони, у нас немає так повноцінного головкома, у нас немає повноцінного міністра закордонних справ, і у нас є такий президент, якого, ну, на жаль, маємо. В результаті гроші не можуть поділити. Це перша причина. Друга причина – Міністерство оборони, скоріше за все, не підготувалося і немає достатньої кількості спеціалістів, які можуть підготувати контракти з такої величезної кількості виробників. Два. Хочу нагадати, що цього року вони це роблять без Мінфіна, без Мінекономіки, без Держказначейства, але мусять узгоджувати проплати із берлінським відділенням Deutsche Bank. Бо європейці наші корупції наїлися вже по само нікуди. І тому поставили умову. Всі ваші контракти ми будемо верифікувати, тобто перевіряти на предмет наявності корупції у Берліні. Відповідно, вони навіть погодилися на те, щоб там була по замовченню спочатку, що фінансувати будуть тільки європейські комплектуючі для дронів, а де для України виправили цю ситуацію і зробили виключення. Можна, щоб були китайські комплектуючі, але ціну покажіть, будь ласка, бо дуже дивно, коли європейці купують китайські комплектуючі за $1, а Україна за 3. І вони не можуть це зрозуміти. От. І дивись, і туди приїхала купа контрактів. І німці, будучи тими німцями, яких ми завжди завидували, дивляться на циферки. На відміну від України, де всі ці бої бульдогів військових відбуваються під килимом в кабінеті президента при виключеному світлі. І ніхто не знає, скільки, ну це, допустимо, військова таємниця, по чому ми купляємо зброю в десятки мільярдних заказах, німці розгортають і дивляться. Тут я зроблю невеличке ліричне відступлення. Минулої передачі, Борислав, ми з тобою говорили про цю проблему ціноутворення дронів і згадували такий достатньо ефективний, ну, дуже популярний у військах дрон, як «Вампір». Як тільки він з'явився, я ще пам'ятаю ті часи 23-го року, він став дуже популярним. Баба Яга. І він по-іншому, росіяни його називають Баба Яга. Москалі його називають Баба Яга і дуже бояться. Я сказав, що його поява була підтримана через Є-бали, бо їхня кількість балів, які треба було набрати, щоб отримати «Вампір», була вдвічі менше, ніж його конкурент. І от мені подзвонив керівник цього величезного підприємства і запросив мене до себе на виробництво. Щоб, по-перше, я все побачив, а по-друге, я кажу, я готовий відкрити тобі всі документи. Окей. Приїхав туди. Чесно, як колишній головний інженер 6-тисячного заводу, був щиро вражений. Бо сьогодні у них працює більше працівників на цю компанію. На піку вони випускали до 17 тисяч ударників в місяць. Вартість ударника, ну, приблизно $10 тисяч, можете самі оцінити обороти. Я не кажу доходи, я кажу обороти цієї компанії, яка була створена з нуля у перший рік війни. Я бачив культуру інженерну, бачив культуру технологічну, бачив таку зосереджену роботу колективу, який не сильно реагує там на приходи гостей. Я бачив найкращі японські лінії зборки. Ну, я пам'ятаю, як це було в мої часи на заводах, і, звичайно, це вразило. Але найбільше мене вразило, коли ми сіли вже в залі і почали дивитися документи. Документ перший. От моя собівартість з першого місяця випуску. Вона завжди була меншою, ціна мого виробу завжди вдвічі менша, ніж у конкурентів. От висновок аудиторської компанії з світової четвірки. Ну, це так називають найкрутіші аудиторські компанії світу. Вони свідчать про те, що вказані цифри відповідають дійсності. От дійсно в 2024 році китайці заборонили продавати комплектуючі в Україні, а директору, який продав одній українській компанії оптику, дали 50 років тюрми. Тому всі зараз закуповують через європейську або американську прокладку.
І каже, я знав, що рано чи пізно до мене хтось прийде з перевірками, і тому у нього в даному випадку є прокладка в Європі, яка за свої посередницькі функції бере 1,5%. Тому, каже, я добився від китайців скидку на 2%. Тому ціна до схеми з посередником і після схеми для нас навіть зменшилася. От завдяки цій китайській скидці. А китайці дали скидку, само собою, бо масові, я вже сказав, обсяги закупок. Я кажу, хорошо, якщо все так добре, якщо сьогодні вампір коштує від 350 до 400 тисяч гривень, а, наприклад, Heavy Shot, який по всім параметрам, включаючи оптику, такий же, то чому він коштує від 450 до 1 200 000? Фактично втричі більше. Або Немезіс коштує 1,1 мільйон гривень. 2,5 рази більше. Він каже, це не мої питання. Для цього, власне, і існують правоохоронні органи, існує керівництво Міністерства оборони, існує Рада національної безпеки і оборони. І тут я вже добавлю від себе. Мені здається, що єдиним позитивним наслідком зняття Федорова могло би бути рішення парламенту про те, щоб якась нова або діюча ТСК в кінці кінців почала розглядати і публічно оголошувати ціни, по яким, наприклад, хоча б минулого і позаминулого року Україна закупила великий контракт. І тоді б ми всі знали оці цифри, про які я щойно сказав. І по бомберам, і по діпстрайкам, і по мідлстрайкам, і по FPV-шкам. Там також дуже буде цікава картина. Тобто, і тоді ми нарешті дізнаємося, чому Міністерство оборони одночасно закуповує однакові вироби і по 400 тисяч, і по 1 200 000. І чому тут рентабельність 20 у вампіра, а у інших такого ж класу показують 20, а решта висить на офшорках, на посередниках. Не обов'язково офшорка, на посередницьких фірмах. І це ж дуже легко перевіряється, бо так само, як німці, от ти правильно говориш, бачать ціни китайські, так само і Україна вже бачить. Наразі Китай дає на запит українських правоохоронних структур інвойси, тобто платіжки, по чому в них купили запчастини для оцих європейських посередників, які потім передають їх в Україну. І скласти дві цифри від нашої ціни відняти китайську ціну і побачити, скільки насправді осідає в кишенях цих ділків, які завищують ціни внутрі одного класу виробів в рази. Дуже легко. І це ж не закрита інформація, я правильно розумію? Це ж можна знайти, дуже легко. Наскільки мені казали естонці, вибач, будь ласка, що вони роблять зараз запит на Китай, і Китай дає інвойси. Так я тобі розказую. Це офіційно з недавніх пір, десь років 2 назад. Китайці з цим погодились, вони підписали відповідні міжнародні зобов'язання. Саме з європейцями. Україна також. Я сам бачив запит Нацполу, який запитує, по чому у вас така-то українська фірма купила такі-то комплектуючі, і вона тут же їм відповідає по чому. Тільки виходить так, що в Україні вони прийшли вдвічі дорожче. Також через одну європейську прокладку. Китайці спокійно співпрацюють. Так от, дивись, до того, як лізти в такі дєби, було б дуже важливо для воюючої країни дізнатися, по чому конкретно, не скільки, напевно, це військова таємниця, а по чому цього року будуть заключати контракти з виробами приблизно однакового класу. Як тільки ви побачите різницю, наприклад, навіть 30% внутрі одного класу, при однаковій собівартості, бо все воно з Китаю, при однаковій дозволеній рентабельності, бо це рішення уряду, тоді стане питання, що ті, хто найнижче, окей, а от ті, хто вище в рази, тоді, очевидно, тут мають працювати і журналісти-розслідуючі, і правоохоронні органи, і головне, для цього ж, власне, і існує Міністерство оборони, і людина, яка призначає міністра оборони. Зовуть його Володимир Зеленський. І
Ну, щоб зрозуміти, йдеться не тільки про гроші, хоча це мільярди. Йдеться про кількість того, що отримує український солдат. Бо якщо ціна одного дрона у одного виробника там 10 тисяч баксів, а в іншого 25, то це означає, що закуповуючи у того іншого, солдат отримає не 2 дрона, а 1. Один у нього вкрали. Тому в даному випадку я вважаю, що за минулі роки можна показувати взагалі повну інформацію, бо ніякої вже військової таємниці про те, скільки і по чому дронів закупили у 25-му році, ну, очевидно, немає. Вони вже використані. Так само можна вже казати, по чому закупляли снаряди в трагічному 22-му і в суперзаробітчанському 23-му, 24-му. Так само можна говорити про все інше. І, звичайно, варто поговорити і про ракети. Бо якщо на дронах нечистоплотні ділки крадуть, ну, скажімо так, мільйони, ну, бо невеличкий дрон може коштувати 10 тисяч, а великий може коштувати і 50, і 100 тисяч. І якщо крадуть в 2 рази, то самі можете розуміти, який кримінальний бариж. А ракета коштує від 1 мільйона до 1,5. Стоп, почекай, не зовсім так. Ракета коштує державі від 1 мільйона до 1,5. Так. А от собівартість може бути дуже цікавою. І тому... І ще один момент, що на ракети може держава давати гроші, інвестувати, а потім хлобись і купують такі ж, але турецькі. А тому, що щось трапилось. Знаєш цю історію? Ну, розкажи. Дуже довго вкладали гроші в турецькі ракети, в ракети Firepoint. І тут купують зараз турецькі. А що трапилось? А Firepoint каже, 150 кілометрів нам вже не потрібно, ми будемо бити по Москві. До речі, так завтра може статися, що скажуть, що по Москві вже не потрібно. Бити треба по Йобургу або по Тюмені. Ну, тому що коли ти не можеш нічого дати, показати вже готову продукцію, то ти кажеш, вже не цікаво. І держава купує турецькі або інше. І тут, до речі, цікаво, а що у нас дійсно з нашим дешевим Петріотом? Штірман клявся і божився, що Петріоти дешеві Петріоти будуть в цієї осени. Казав, що балістика вже буде бити по Москві. І, до речі, казав же Зеленський вже, що в нас вже виробництво, якщо я не помиляюся, цих, господі, як вони, нашої балістики української. Нагадай мені, будь ласка. Сапсани. Вже пішло в промислове виробництво, а вже за декілька місяців повідомив, що вони почали випробуватись. Я хочу зрозуміти, вони без випробувань пішли у виробничу промисловість чи як? В серійне виробництво. Ну просто я перший раз чую таке, що спочатку виробляють, а потім тестують. Ну чому перший раз? Зараз якраз це саме відбувається із фламінгами, які закуповують в рамках, ну, коротше кажучи, без кодифікації, без проведення випробувань. Це ті самі фламінго з 11 запусків, яких з 1 липня 10 просто збили, тому що вони, коли летять на низькій висоті, їх може збити хто завгодно. Давай попробуємо розкласти цю тему на певні складові. Перед тим, як це зробити, хотів би завершити мою пропозицію про включення світла по закупкам. Мені здається, що крім публікації цін виробників при однаковій нормі рентабельності, все дуже легко далі буде рахуватися, дуже важливо би було зобов'язати тих, хто заключає контракти із Міноборони, показувати і кінцевого бенефіціара. Хто власник, хто вигодоотримувач цього. Я допускаю, що прізвища можна секретити. Бо, звичайно, ці організатори такого класного виробництва можуть стати цікавою мішенню для Росії. Але суспільство, в принципі, мало би розуміти, що які компанії що виробляють.
Чому я так кажу? Тому що, на жаль, от в ході зняття Федорова показало, виявило цю проблему. Багато, він про це навіть сказав публічно, але як завжди без прізвищ. Виявляється, каже він, що високопосадовці нинішні не можуть спокійно виконувати свої функції в різних там напрямках без того, щоб мати інтерес у збройній справі. І отут уже, звичайно, наступає питання. Якщо якась людина, наприклад, там з Міністерства аграрної промисловості, чи там зараз називається сільського господарства, лобіює якийсь дрон, а президент лобіює якусь ракету, то суспільство мало би розуміти, з якого дива вони стали лобістами у конкретної компанії. Приватної, підкреслюю, компанії. Бо, на жаль, державні компанії успішні, є такий один приклад – Луч, який робить Нептуни. І міг би бути Південмаш, який міг би робити Сапсан. Про це трошки пізніше. Так от, наприклад, у Вампір мочать, Skyfall, мочать тим, що їхній засновник реально є Конотопський, наближений бізнесмен до Федорова, і от вони такі-сякі, перетакі. Я на свої очі бачив аудиторський висновок серйозної міжнародної компанії світової четвірки про те, що власником є конкретна фізична особа, і ніяких інших офшорних або прихованих ділків за цим не стоїть. Мені здається, що така перевірка, такий комплаєнс мав би відбуватися щодо кожного крупного поставщика зброї. Щоб потім вигодонабувачі, які отримали контракт, не опинялися в далекому, наприклад, Ізраїлі, а ми залишалися без поставок. Вибач, будь ласка, так у нас офіційно в Фаєрпойнті Міндіча немає. І інших представників скандалу Міндічгейт теж там немає. Хоча всі розуміють, хто до цього має відношення. Якби там не було інших, то вони б спокійно спілкувалися зі своїми європейськими колегами. А коли вони запитують, і це нормальний хід при будь-яких переговорах, дайте свою структуру власності, на цьому, як правило, переговори закінчуються. Але давай по порядку. Ітого, в далекому 2018 році, навіть не так почну, в далекому 2017 році, коли я був в Генеральній прокуратурі, моїй команді вдалося повернути державний бюджет $1,5 мільярда живими грошима, бо там ще були облігаціями, які були конфісковані в спеціальному порядку в організовано злочинне групування Януковича. Парламент прийняв рішення, спочатку Рада нацбезпеки, потім парламент прийняв рішення половину з цих коштів відправити на перероззброєння української армії. І тому я з великим задоволенням на сцені поруч із президентом України, прем'єром та спікером дивився за військовим парадом 2018 року. Бо там проходила техніка, розроблена або відроджена, або дороблена, в тому числі за рахунок цих на той момент дуже великих грошей. Просто, щоб всі розуміли, на той момент військовий бюджет ДОТ, державної оборонні закупки, складав приблизно $600 мільйонів. Ми так розуміємо. І от на цьому параді, зокрема, появилася Вільха, на цьому параді появилася майбутня, протитанкова ракетка Луча Стугна. Так. Але також на параді пройшов Нептун, який щойно пройшов бойові випробування, і на наступний 19-й рік було закладено фінансування 100 таких ракет. Також пройшла ракета Сапсан, яка, колишній Гром, яка також провела випробування, і перших, якщо не помиляюсь, 4 пускових, а значить 12 ракет, були готові до випробування. Вони ще не прийшли на той момент випробування. Але, по суті, свої вже були зроблені і вже відбулися стрільби. Також прийшли, я вже кажу, Вільха меншого дальності, Стугна, зовсім тактичної дальності, але ракетна програма розгорнулася вже.
Вона починалася з 16-го, і в 18-му вийшла фактично вже на фінішну пряму. На 19-й рік були закладені фінансування і остаточна державна прийомка. У 19-му році змінилася політична кон'юнктура. Президент Зеленський призначає нового міністра оборони Тарана, і першим ділом він хоронить усі ракетні програми. Всі до одної. До речі, тренувався він спочатку на похоронах артилерійської української установки Богдана, потім Нептун, потім спецхімія, тобто виробництво українського пального і вибухівки, потім українська програма снарядів, патронів тощо всіх калібрів. Похоронив фактично все, що було розроблено від 16 до 18 року. Потім був тихенько знятий і по сьогоднішній день представляє Україну послом в Словенії. Тільки в листопаді 21-го року новий главком Залужний, декілька місяців до того призначений, просто в гарячих тонах розмовляв із міністром оборони Резніковим і добився, щоб з інших напрямків фінансування перекинули гроші для того, щоб зробити якомога більше, скільки там вже часу залишилось, всі розуміли, що йде війна, всі, крім Зеленського. Зробити і Стугн, і головне – Нептунів. І відродили Богдана. І ось саме той Нептун, на початок війни їх було 3. Не 300, як мало би бути по 100 рік, 19, 20, 21, а 3. 3 зроблених от за ці місяці 21 року. І один із них потім влучить в крейсер Москва. І відроджена гаубиця Богдана також буде звільняти острів Зміїний, чи зачищати, точніше кажеться. А потім, аж десь до 23-го року, все це було поховано. Нептуни і зараз показують себе дуже ефективно. Бо це завод з дуже давніми, більше 50 років військовими традиціями, з серйозним КБ, з серйозним колективом, з серйозним досвідом. І вони нормально працюють. Їхніми конкурентами в класі крилатих ракет виявилися ті, хто займався до цього бетонними лавками і бруківкою, а також масовкою для 95-го кварталу. Вони оголосили себе суперракетчиками нової генерації, які зроблять ракету краще будь-якої американської. І під це стараннями Міндіча, як ми це чули всі на його записах, почався активний розвиток Firepoint. А от ракета Сапсан має ще більш трагічну долю. Firepoint стали лобіювати на всіх можливих, неможливих зустрічах. Тобто він отримав і державне фінансування, і головне – фінансування союзників. В першу чергу датчан. Декілька мільярдів євро. Але Нептун, тим не менше, отримував, хай і невелике, але фінансування, і його удари і далі продовжують бути ефективними. Наприклад, от останній розгром Новоросійська і зернового морського терміналу брало участь в тому числі і ракети довгого Нептуна. З Сапсаном склалося ще більш трагічно. Сапсан був задуманий ще на початку української незалежності, але в часи Януковича всі його розробки були терміново зупинені, похоронені і були спроби знищити документацію. У 2015 році команду знов зібрали, документацію знайшли, відновили, почали випуск, знайшли гроші, зробили ракети, але, ще раз кажу, вже в 2019 році Таран і сотовариші, тут це слово дуже принагідне, терміново захоронили цю програму, бо досвіду Южмаша, його технічних можливостей боялися всі. А це як-ніяк балістика, це вже не крилатка. Тому, коли почалася війна, росіяни дуже били по центрам, де вони шукали Сапсан. СБУ декілька разів затримувало шпигунів російських, які шлялися по Южмашу, а потім шукали його суміжні,
підприємства-поставщики. На жаль, зрештою, вони знайшли той полігон, де в той день випробовувався Сапсан, і нанесли туди серйозний ракетний удар. Ти забув дещо сказати, вибач, будь ласка. Ти забув сказати, що саме пан Таран, міністр оборони, якого поставив Єрмак з Зеленським на позицію міністра оборони замість Андрія Загороднюка, ті гроші, які були на Сапсан, трансформував в асфальт, а саме перекинувши їх на казначейські рахунки, звідки вони пішли на велике крадівництво. Причому з формулюванням унікальним, як невикористані кошти. Зайві, Так. от просто зайві, надлишкові. Кажуть, що дивись, в Москві і тут ти після правильно того... нагадав, тут глядачам буде варто нагадати, що дійсно, коли Зеленський став президентом, у нього міністр був Завгороднюк, пронатівський, проукраїнський міністр оборони. До речі, дуже цінували його в Британії і в Штатах в той момент, дуже цінували. А от як тільки Зеленський повернувся з Єрмаком з Оману, буквально в лічені дні був знятий не тільки Андрій Богдан, глава адміністрації, на його місце прийшов Єрмак, не тільки міністр закордонних справ Пристайко, а на його місце прийшов, хто там тоді прийшов? Кулеба. Але і головне, міністр оборони Завгороднюк був знятий, а на його місце призначили оцього Тарана, який зразу почав виконувати те, що від нього хотіли московські товариші. Знищувати в першу чергу ракетну програму. Чому саме цю програму? А, наприклад, там не танкову, не стрілецьку, якусь іще. Тому що росіяни прекрасно розуміли, що легко напасти тільки на країну, яка не може дати здачу. Дати здачі Україна може тільки ракетами, так звана довга рука. Тим більше, що ракетна програма, наприклад, Нептунів, якби в нас було 300 Нептунів, подумайте самі, чи пішли б росіяни по вузенькому Чонгару і всіх цих мостиках, які там є. Хто б ризикнув? Іти по вузеньким дорогам під прицілом 300 ракет, які можуть вражати до 150 кілометрів. Хто би пішов, якби Сапсан запрацював і міг летіти до 500 кілометрів? Тому, звичайно, ракетні програми їх цікавили в першу чергу. І цей, як мінімум, агент і досі представляє Україну в європейській країні, в Європейському Союзі, від якого ми вимагаємо гроші і ще й постійно дорікаємо їм, що дають вони мало. Розумієш? Але маємо те, що маємо. Давай підведемо баланс. Попереду зима. У нас є виклики в енергетиці, у нас є виклики в мобілізації, але найбільша проблема, яка нас чекає, це диспаритет, тобто відсутність паритету в ракетній зброї з ворогом. Вибач, я вимушений тебе перебити, ти не правий. Ти не правий, і тобі опонує хлопчик з Кривого Рогу Вова Зеленський. Хлопчик з Кривого Рогу 13 квітня цього року на День зброяра публічно заявив, що Україна вперше за всі роки незалежності озброєна достатньо, щоб захиститись від російських ракет. Тож паритет, він вважає, є. Ну, невже він брехав? Ну, скажи мені. Казав один класик американської літератури, як дізнатися, коли президент бреше. Каже, як відкрив рота, так і бреше. На жаль, нема чим опанувати. Є незмінні константи у нашому житті. Дивись, серйозно. Наша славна ЗСУ, без перебільшення, не дивлячись на всі негаразди, на всі проблеми, не дає ворогу проломити фронт. Жодного прориву фронту або навіть якогось серйозного його відсування не відбувається протягом і минулого, і цього року. Тобто стійкість, технічна майстерність і жертовність нашого війська не дозволяє москалям розраховувати на якийсь прорив. І вони це усвідомлюють. Ну, і давай доведемо все ж таки, що талановиті командири, які загартувалися в полум'ї війни. І це також треба признати, що в боях виросла нова генерація командирів, і якщо зараз їм ще й дадуть позитивні імпульси в системі
управління, які вони давно чекають, а дивлячись про те, що говорив до свого призначення Драпати, і що до свого призначення говорив його перший заступник, якого ніяк не можуть указ випустити. Сапко. Сапко. Є надія на те, що вони, побувши в шкірі опальних командирів там, і батальйонів, і бригад, і інших високих, і навіть сухопутних військ, вони дадуть їм ці необхідні інструменти. І от вся ця річ в сумі не дозволяє росіянам розраховувати на будь-який успіх, серйозний успіх на фронті. Ми це можемо побачити дуже просто. Основний вогонь перенесений в тил. Що хочуть зробити вороги? Вони хочуть, по-перше, паралізувати логістику, і той, хто їздить дорогами від центральної України на схід, той бачить, від Полтави до Харкова вже нема заправок. Від Полтави до Дніпра і до Запоріжжя їх майже нема. Зрозуміло, що вони хочуть випалити нашу логістику біля фронту, але ще більше ресурсів вони кидають на терор місцевого населення. Енергетика, вода, водовідведення і навіть житлові квартали. Це приватні будинки, навіть приватні будинки. Нещодавно ти бачив, загинула велика багатодітна сім'я, родина, яка взагалі не мала ніякого відношення до прямих бойових дій. Для чого це робиться? Для того, щоб підірвати бойовий дух народу, щоб примусити його від відчаю, ввести його в стан відчаю і примусити здатися. Піти на капітуляцію. Росіяни навіть настільки ідіоти до сих пір, їх нічого не навчив 22-й рік, вони до сих пір вірять в якесь повстання в Києві, якісь там заворушення в Дніпрі чи Одесі. Ну, слава Богу, що вони настільки ідіоти, було б гірше, якби вони були розумніші. Тому нехай собі вірять, але ми маємо ситуацію наступну. По дронам, на жаль, наше керівництво проспало російські реактивні шахеди, про що було відомо як мінімум півроку тому. І на цей момент наші успішні до недавнього часу дрони-перехоплювачі, в тому числі легендарний тепер уже Пісюн, ну він називається П-1 сам, він тепер не завжди спрацьовує по новим реактивним шахедам. Ну, а якщо правдивіше казати, майже не спрацьовує. Про реактивні шахеди в мене в ефірі казав твій тезка Ігор Луценка в листопаді минулого року про загрозу і про те, що негайно треба реагувати, бо він казав, що з наступного року це буде велика проблема. Ба більше того, а він якраз є профільний, він займається БПЛА, він служить в Збройних силах України, і так само декілька військових в минулому році восени казали про загрозу саме реактивних шахедів. Це масово знають усі, хто займається дронами, це масово знають спеціалісти, але тим не менше і Міністерство оборони, і Рада нацбезпеки проспало цю історію, і сьогодні ми маємо виклик в класі ударних дронів російських, які збивати можна тільки невеликими французькими, німецькими, там, британськими ракетами. А це дорого і кількісно, є проблема. Це перший диспаритет. Друга – крилаті ракети. Крилаті ракети ми взагалі лускали як насіння до тих пір, поки в нас були знову ж таки західні ракети ПВО плюс Петріот. Що з ними робити зараз? Диспаритет. Балістичні ракети, цитую президента, нас нема чим збивати, винен, як завжди, Трамп, бо він не хоче віддати свої. Бо якби він дав нам 5% своїх запасів, а краще 10% своїх запасів, то ми б спокійно пережили цю зиму. Звичайно, поганому танцюристу останнім часом заважають чужі яйця. В даному випадку можна було би погодитися з Зеленським, якби при цьому ми не чули постійних його і Штілермана реляцій про те, що ось-ось і ми спалимо Москву. Дивіться, Firepoint, до дронів, яких я ставлюсь дуже позитивно. Дійсно, їхні Middle і Deep Strike дрони дуже ефективними цінуються в військах.
Про ціну говорити зараз не буду. Я вже сказав свою точку зору. Ціни треба робити публічними і зрівнювати в одному класі. Наприклад, той же Firepoint дрон зрівнювати з лютим. І ви там побачите чудеса. Але в даному випадку йдеться про його обіцянку крилатих ракет. Крилаті ракети до цих пір не кодифіковані, тобто не прийняті на озброєння. Але держава за них платить і ще й дозволяє накручувати 25% рентабельності. Ракети, ти вже сказав, скільки злітає, скільки долітає, але ще й не всі злітають. Це ж також проблема. Дивись, я розумію, що будь-який новий виріб потребує довгої дороги до досконалості. Так було і з дронами, так було, вибач, і з Нептуном так було, і з багатьма іншими виробами так було. Але при цьому вони починали виходити в публічність тільки тоді, коли проходили випробування. Так. В даному випадку нас годують словами і ілюзіями. Уже 2 роки нам обіцяють масові крилаті ракети Firepoint, які по наказу Зеленського в будь-який час можуть розуміти Москву. Останній приступ цих ілюзій був у Штілермана в інтерв'ю Гордону, коли він пообіцяв знищити мавзолей, бункер і всі заводи ВПК в Москві, бо, мовляв, Росія дуже централізована країна, її дуже легко роззброїти, якщо нанести удар по столиці. Потім, через місяць, Леся Бацман його перепитує: так коли ж настане той час, коли які обіцяли, що Гордону про те, що знищити і мавзолей, і бункер, і всю Москву? Він каже, вже зрозумів, що літо вже почалося. Він каже, скоріше за все, на початку осені. Якщо союзники дадуть нам двигун, головку наведення і систему управління, яка розраховує алгоритми. Тобто ця гра обіцянка. Юрій Віталійович, вибач, будь ласка, але це вже відомо з відомої казки про кашу з топора. Ну це ж відомо. В мене є топор, для нього треба ще трохи каші, трохи солі, трохи цибулі, трохи моркви, трохи кури, і тоді буде каша з топора. Ну, блін, це... І Зеленський, і Штілерман, якого він лобіює у всіх можливих і неможливих напрямках, грають в одну гру. У нас є чудо-ракета, до якої вам, європейці, треба просто дати головку наведення, двигун і систему управління. А от труба і паливо у нас є найкраще. Потім від крилатих ракет вони перейшли цю гонку ілюзій, обіцянок до балістики. З'явилася тема, що в нас є найкраща балістика. Куди там всім американцям? І ми легко її зробимо вже до кінця цього року. Але також французи мають дати головку наведення, німці мають дати двигун, і, не пам'ятаю, здається, американці дати систему розрахунку алгоритмів польоту. Далі, пішли далі. Почали говорити про те, що і антибалістику ми зробимо. Нахалює нам той Петріот. Наша антибалістика буде набагато дешевшою, і ми будемо мати можливість її продавати всім країнам Європи, якщо вони дадуть нам головку наведення, двигун, систему управління. Але потім, коли вже зрозуміли, що народ починає посміхатися, він каже, і якщо треба, ми і російський розсвіт, аналог Старлінка, в космосі теж позбиваємо. Це дуже легко, каже Штілерман. В космосі збивати легше всього. А потім Остапа понесло, каже, і ядерну зброю, якщо буде політичне рішення, легко зробимо. Головне, сказав Штілерман, змінити Конституцію. Повноваження президента мають бути набагато більше. Дивись, я думаю, тут коментарів вже особливих не потрібно. Ну, а вибач, будь ласка, тут повинен не ти коментувати, не я, тут повинен коментувати психіатри. Я думаю, що тут коментувати має керівник НАБУ і САП. Так теж. Тому що вже очевидно, що в кращому випадку ми отримаємо певну кількість крилатих ракет. І я зараз не буду навіть дискутувати, да, їх збивають такі, ми російські крилаті збиваємо. Тут немає нічого такого. Але певну кількість. І все питання, чи ця кількість буде відповідати тій кількості, контракти на які були підписані ще в травні минулого року.
Я цю кількість знаю і поки що Не відповідає. Поки що не відповідає. Можливо, вони напружаться і видадуть на гора, але ще раз кажу, взагалі, наскільки законно закуповувати в такій кількості і за такі гроші вироби без сертифікації, ну, тобто кодифікації. Оце мають казати не я, не ти, а правоохоронні органи. Я знаю, що вони бояться близько підійти до цього бізнесу, бо якщо навіть цілого міністра оборони без пояснень зняли за те, що він намагався не все дати цьому геніальному продажнику ілюзій, прізвища якого Штілеру, то, звичайно, САПи НАБУ також двічі, 10 разів відміряють перед тим, як відрізати. Але зрештою, ну, дуже хотілося б, якщо вже ми не маємо ні достатньої кількості крилатих ракет, ні балістики, ні тим більше антибалістики, то хоча б мати відповідь, де гроші. Хоча б відповідь, хто за цим всім стоїть. Ну, не Міндіч же, напевно. Ми розуміємо, що хтось же дав команду вночі перед підозрою його перевести через пів України по всіх блокпостах і негайно за 2 хвилини пропустити через прикордонний заїзд. Я думаю, що це та ж сама людина. Я думаю, що це та ж сама людина, і, мабуть, її звуть Вова, для якої будують будинок в династії біля дому Єрмака, Міндіча і Чернишова. Цікаво, що хто той Вова, не може відповісти не лише Володимир Олександрович Зеленський, а навіть очільники НАБУ і САП, бо вони кажуть, це ж не ми виклали ці плівки, то ми не знаємо, хто той Вова. Тому, насправді, якщо ми підведемо підсумки, ми входимо в зимовий, ну, осінньо-зимовий сезон, на який росіяни зробили ставку на руйнування тилу і залякування, ну, фактично терор населення. Ми входимо в серйозному диспаритеті. Виникає 2 питання. Що з цим має робити президент? Мав би робити президент. І питання, чи є у нас якась зброя у відповідь. Тобто я, на жаль, сказав, що у нас тільки по дронам є паритет, і причому, напевно, навіть у нас трошки більше мідлстрек. І те, що робить Мадяр, бачить вся країна, аплодує вся країна, і якби так само відбувалося в інших класах зброї, напевно, у нас була б інша ситуація. Але маємо те, що маємо. Питання, чи є в нас чим відповісти так росіянам асиметрично, щоб змусити їх до переговорів. Не через черговий КВН я дав 40 днів, казав Зеленський, для СБУ, щоб вони примусили Путіна до миру. А потім, коли його в Сербії, де він зробив історичний візит для підписання угоди про захист диких тварин, на запитання, як він оцінює цих 40 днів, він сказав, що він дуже задоволений. Ну, напевно, ми живемо в якихось інших Українах. Якщо він задоволений примушенням Путіна до миру на цей момент, а ми це спостерігаємо кожної, ну, не кожної, але дуже часто по ночам, і ми це не тільки Київ, але і Одеса, і Харків, і Запоріжжя, і Дніпро, і, ну, і Полтава, і Львів, і ми всі це спостерігаємо. Україна. То ми живемо в якихось інших Українах. Він з задоволенням, а ми з глибокою стурбованістю. Да? Тоді стоїть питання, так, а є все-таки метод примушення Путіна до війни чи немає? Зеленський постійно по своїй звичці, так само, як і Штілерман, переводять все, якщо Захід веде достатні санкції, то ми його примусимо. Якщо хочеш зробити добре, зроби сам, мене так батько вчить. Що ми можемо зробити, щоб примусити Путіна до війни? От здавалося, що удушення Криму і Запорізького їхнього групування може стати такою відповіддю. Але, на жаль, Зеленський зміг похвалитися досягнутими домовленостями про 40 мільярдів, але не може відповісти, чому на сьогоднішній день дефіцит фінансування необхідних засобів для СБС, ну і для всієї армії. І тим не менше, судячи по всьому, Путін настільки ввійшов в роль царя, що йому байдуже навіть Крим. Страждають там люди, не страждають, гинуть там його солдати, не гинуть. Та до сраки, як та сама підводна лодка Курськ,
Вона утонула. Ну і хрен з нею. Так і тут. Ну, утонули там десь в Криму маса танкерів, маса кораблів, на суші побили чорт наскільки орків. Йому буде байдуже. Страждає Крим, він буде казати, бачите, ми маємо справу з фашистами. Тому, напевно, треба бити, крім цього, бо ця операція дійсно дуже класна. І ще кудись. НПЗ, да, ми зупинили 30% потужності російського НПЗ, і сьогодні складається, ну, взагалі абсурдна ситуація. Росія не має де переробляти нафту, їхні сховища нафтові переповнені, і вона ганяє танкери з Балтійського моря аж до Індії, а назад везе перероблену з їхньої нафти соляру. Просто уявіть собі цю логістику і цю ціну. І на цьому живе і російська армія, і населення. І мені здається, саме тут і лежить відповідь на це питання. Чи є у нас асиметрична больова точка для Путіна? Я впевнений в тому, що ця асиметрична больова точка – це балтійський трафік кривавої російської нафти. Там працює близько 100 морських танкерів під різними прапорами екзотичних країн. В основному не російськими прапорами. Те, що ми туди йде 75% трафіку на Індію. А крім Індії, в них немає жодного контрагента, крім Китаю, бо там йде трубопровод і так далі. Тобто от вся російська на сьогоднішній день зайва, ну, вільна нафта йде тільки в Індію. Йшла по Чорному морю четвертина. СБС Мадяра їх повністю зупинив. Повністю. На ніц. Дронами. Питання, як зупинити балтійський трафік, і після цього Росія змушена буде або спостерігати, як їхні нафтові скважини парафіняться і руйнуються, буквально протягом місяця, або сідати за стіл переговорів. Як зупинити танкер? Ну, мені здається, елементарно, або беками, або дронами. Значить, дронами навряд чи, бо там нема Старлінка. Це проблема. Тоді Тим більше, що Захід не буде підтримувати таку операцію. Мені здається, пояснювати зайве, так? Так, тоді але не буде. Навіть самі проукраїнська Естонія, Литва і Латвія будуть, як в кращому випадку, мовчати, а всі інші будуть з усіх сил кричати про міжнародне морське право, екологію і іншу дурню. Тому залишається той самий засіб, яким було зроблено геополітичний удар по Путіну на початку війни. Яхта, партизани, які взірвали Північний поток. Точно так же тут. Яхта, партизани і маленький морський дрон «Малюк». 1,20 м довжиною, до 100 з лишнім кілометрів дальності, підходить до того корита, херачить не в борт, щоб не забруднювати нашим друзям-європейцям море, а в машинне відділення, як це показав Мадяр, вода заливає і корито бовтається на воді скільки завгодно. Впевнений, зупинка 30 таких танкерів із сотні примусить Путіна всерйоз ставитися до переговорів. Я, можливо, чогось не знаю про інші можливості, але це точно реалістично. І от президент Зеленський мав би продемонструвати свою вже легендарну дипломатичне хамство і сказати, а мені по барабану ваше міжнародне морське право. В той момент, коли Путін порушив усі міжнародні угоди, коли Путін всупереч всьому міжнародному праву вдерся в країну і вбиває, кожного дня вбиває дітей, мені десь в одному місці ваше право. Я буду воювати по законним військовим цілям, які везуть російську нафту. Причому при цьому не задаючи жодного удару по екології. В кінці кінців можна бити не по повним коритам, а по порожнім, які йдуть на заправку. І на тому все. Знаєш, тут тепер питання, що мав би зробити президент внутрі для зняття російських надій на відчай українського народу. Я кажу слово «би», мав би, бо не вірите, що він зробить. Бо вже стільки шансів на серйозну і вимог до серйозної розмови було у президента, а він далі продовжує КВН. Він не зміниться. Але хтось мав би це сказати. Попереду зима дуже важка з диспаритетом. Я визнаю, що ми до неї не готові. І тому в енергетиці знімається з будь-якої державної посади і йде під суд
і прем'єр, і Кулеба, ну, відповідно, Свериденко і Кулеба, і ніяких призначень Нафтогаз і Ради нацбезпеки я скасую. Я признаю, що проблема мобілізації ми повністю програли російській пропаганді, і тому вивожу ТЦК з Сухопутки, створюю державний комітет і призначаю туди людину, якій суспільство, справедливість і чесність якого суспільство вірить. Називаю прізвище, я не збираюся диктувати. На жаль, мене обдурив з кількістю наших крилатих ракет, з можливістю збудувати балістичні ракети, а тим більше антибалістичні. Ті, хто брехав, ідуть на допити в антикорупційні органи. Якщо цей ряд продовжити, а на жаль є куди продовжувати практично по кожному міністерству, тоді це могло би дати новий кредит довіри, бо страждати можна лише за країну, владу якої ти віриш. Тоді це ефективне страждання. Я, звичайно, розумію неспівставність масштабу, але коли на Майдані люди вірили в те, що вони спільно борються за одну справу, добиваються одної цілі, то вони були готові пройти і через холод, і через побиття, і через навіть смерть. Ще раз кажу, це не співставний масштаб, я прекрасно розумію. Але відновити довіру між владою і суспільством – головна задача перед випробуваннями цього зимового періоду. Чи зможе це зробити Зеленський? На жаль, ні. Але надія вмирає останнім. У нього такий шанс є. Більше того, цей шанс міг би йому дати дуже добру службу потім, коли він буде відповідати на запитання не дуже приємні. В кінці кінців міг би сказати, да, як і всі, я помилявся. Але ж я от зробив це на День Незалежності 26-го року. Я ж визнав, що... Тому всі ми чекаємо 18-го, коли відкриється парламент, і ми побачимо, які висновки зробив президент із Картонкового Майдану, з соціології, з картини, скажімо так, коли всі європейські союзники, очевидно, починають натякати, що не хочуть з ним мати справу. Бо оце гальмування фінансування – це ж не про гроші. І тим більше не про ЗСУ, чи Міноборони. Це про нього. Це про нього. Бо всі втомилися від його хаотичної, популістичної, непрофесійної поведінки. І от на 18 числа ми побачимо, чи він хоч щось почув. Даю 99%, що він буде далі просувати свої фантазії. 24 серпня буде останній шанс. Бо День Незалежності є дуже серйозною датою, і от ми побачимо, це буде черговий парад самолюбування, потужності і незламності єдиного героя на цій сцені. Чи все ж таки буде чесна, доросла розмова з людьми, які давно, уже на 5-й рік, заслужили на таку поведінку до себе? Це все. Знаєте, питання ударів в Балтиці. Я хочу нагадати цитату відомої киянки, одної з засновниць Ізраїля, прем'єр-міністерки Ізраїля Голди Меїр. Вона колись сказала, якщо між вибором померти, але не порушити закон і нікого не дратувати, треба обирати або це, або вижити і отримати хейт з іншого боку, ми оберемо варіант, щоб вижити. І отут треба виживати. Це перше. А друге, знаєш, я тобі зразу кажу, я теж дуже хочу, щоб він це зробив. А він не робить. По багатьох причинах. Йому не потрібен кінець війни, бо кінець війни – це кінець його влади і початок виборів, в результаті яких він втратить владу і буде відповідати по закону. Тому він не хоче. І знаєш, я тобі ще один момент скажу. От вчора я почув заяву Драпатова, яка мене, скажімо так, надихнула. При тому, що ця інформація і так була відома, але коли він заявив, що ЗСУ звільнило 745 квадратних кілометрів території під час наступальної операції на Олександрівському напрямку і під контроль України повернули 26 населених пунктів у Дніпропетровській, Донецькій та Запорізькій області, я спіймав себе на думці, що якби це заявив Зеленський,
то я би поставився з скепсисом до цієї інформації. А коли це каже Драпатий, то в мене є довіра до його слів. От що значить репутація. Розумієш? А інформація дійсно чудова. І поради ти даєш чудові. Питання в тому, що людина з тою інформацією, про яку ми кажемо, так і не може піднятися над собою. Тільки по одній причині. Я хочу нагадати слоган, який висів на стінах центру ССО під Краматорськом. В них було написано: під час найскладніших випробувань ти ніколи не підіймешся до рівня своїх очікувань, а завжди впадеш до рівня своєї підготовки. На жаль, Володимир Олександрович Зеленський не може піднятися і падає до рівня своєї підготовки. На жаль. Але, як ти кажеш, надія вмирає останньою? Будемо надіятися. Юрій Віталійович, я тобі дякую за сьогоднішній ефір, за твій системний розклад всієї ситуації, і будемо сподіватися, це єдине, що нам залишається. Дякую тобі, до наступних зустрічей. Па-па. Друзі, вам хочу подякувати, що ви сьогодні були з нами. Сподіваюся, що ви отримали багато інформації, поставили вподобайки, прокоментували, поширили відео, підписались. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього, що ви почули. Чи очікуєте ви, що Зеленський дійсно змінить свою позицію і нарешті буде приймати рішення, які не додають йому рейтингів, але додають сили Україні? Напишіть про це в коментарях. Ну і, як завжди, звідки ви дивитесь, куди закинула вас доля. Місто, селище, країна, район, область. Пишіть, це важливо. Але найголовніше, хочу вам подякувати за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Бо Збройні Сили України залишаються єдиною запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде нічого. Не України, не майбутнього. Тож гуртуємо всі навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую, що дивились. До наступних зустрічей. Па-па.